Про санкції і, зокрема, нафтове ембарго зараз говоритиму із Володимиром Дубовиком, директором Центру міжнародних досліджень. Вітаю вас, слава Україні! Добрий день, героям слава! Лідери 27 країн Євросоюзу у Брюсселі сьогодні та завтра радитимуться щодо 6-го пакету санкцій для Росії. Поки узгодити спільну позицію не вдається. Які ваші прогнози? Вдасться нафтове ембарго звести? Ну, я думаю, що, скоріше за все, воно буде частковим, до цього йшло, тобто буде винятий, зроблений для тих держав, зокрема Угорщини, а можливо ще Чехії та Словаччини, які отримують через наш наземні шляхопроводи нафту, але буде заборона все ж таки на отримання нафти через порти, тобто які морем з Росії доставляються до споживача в Європі. Скоріше все так. Чи дійсно так воно буде, напевно, сказати не можна, оскільки я так розумію, що в останній момент, може в цій ночі останній, були там передзвони всередині Європейського Союзу і погоджували цю позицію. Тому, я думаю, остаточно і фінально ми побачимо вже сьогодні, протягом дня, коли будемо бачити той меморандум, в який робили вже кілька змін за останні кілька днів. Переконаємося, чи ембарго пройшло, чи ні. Думаю, що вони хочуть його прийняти, оскільки вони давно його обговорюють і давно нам обіцяли, що буде шостий пакет. Але тут таке питання, чи краще прийняти його таку послаблену версію або не приймати взагалі. Виходить, що вони все ж таки схиляються до послабленої такої трохи версії, щоб все ж таки робити якийсь крок в напрямку більшого покарання Росії за її агресію проти України. Оце у ЄС пропонує спосіб, як подолати блокування пакету санкцій кількома країнами. Іноземні ЗМІ повідомляють, що до пропозиція заборонити імпорт морської нафти з Росії. Як це вдарить по економіці Росії? І що це означає детальніше? Ну, це вдарить по економіці Росії, звісно, хоча більше вона отримує від природнього газу постачання, і це поки що зовсім не обговорюється, на жаль, навіть на таку найближчу перспективу. Щодо нафти, то тут трохи простіше від неї відмовитися, хоча залежить від того, яка саме країна, хтось більше отримує російської нафти, хтось менше, але це буде удар по російській економіці. Поки що вона парадоксальним чином отримує дивіденди і прибутки, надприбутки, навіть протягом цієї війни проти нас, 24 лютого. Я вже бачив інформацію, що цього року така перспектива, що Росія отримає більше на 18 мільярдів доларів від експорту енергоносіїв, порівнюючи з попереднім роком. Тобто, бачите, в цій галузі санкції взагалі-то не працюють. Вони, може, краще працюють в деяких інших галузях, і Росія вже отримає проблему з постачанням там запасних частин, таке інше. Але от самі в сфері енергоносіїв тут дуже важко все просувається, тому що ми знаємо, що є країни, які це блокують, і є країни, які дуже хвилюються про наслідки такого ембарго для своїх економік і, відповідно, як вони пройдуть наступні вибори в своїх країнах, бо електорат буде відчувати і інфляцію, і все таке. Ну, бачите, з одного боку, просто очікувати, може, нам солідарності від громадськості різних країн Європи і таке інше, але з іншого боку, коли люди будуть ходити там і вищі ціни будуть, то вони можуть бути і критично ставитися до таких дій своїх урядів. Тому їх можна зрозуміти, хоча солідарність з Україною для них важлива, але також важливо, щоб не було нової такої глибокої економічної фінансової кризи на Заході. Це вони теж того ж також не хочуть. А скажіть, для Росії, які втрати будуть скоріші і відчутніші, якщо це буде ембарго на трубопровідну нафту чи морську? Я думаю, що тут особливої різниці немає, але, ну, бачите, виняток та й отримує про шляхопроводи лише 3 країни з багатьох інших. Тобто, якщо припиниться для всіх прибуття того морським шляхом нафти, то це вже буде такий потужний удар для Росії. І такий для її репутації теж, трохи для її іміджу, да, бо все ж таки посилиться трохи її ізоляція. Але при цьому ще чуємо, що є і інше заперечення. Скажімо, Кіпр виступає проти заборони росіянам придбати нерухомість там. Є ще інші пропозиції. Є пропозиція мирного плану так званого італійського, який, знову ж таки, Угорщина та Кіпр також підтримував. Але це лише 3 країни, тобто розглянути його, можливо, сьогодні, але який буде висновок, думаю, що поки що ніхто не буде примушувати Україну передчасно йти на якісь перемовини, чи здаватися, чи там припинення вогню. Ви вже заговорили про нерухомість. А на кого націлена ця санкція і які наслідки матиме? Тому що, ну, мені здається, середньостатистичний росіянин навряд чи може собі віллу придбати навіть на узбережжі Кіпру.
Так, це бізнесове коло Росії таргетується, тобто цілею є і саме бізнесове коло, бо вони придбають, ну і такий, може, вищий прошарок середнього класу, те, що може там придбати. Ми знаємо, Кіпр така офшорна зона, яка дуже популярна серед великих бізнесменів пострадянського простору. Да. Але то, що сьогодні засідання цієї Європейської Ради, це просто для глядачів нагадаю, це прем'єр-міністр, власне, керівники урядів країн, які входять в Європейський Союз, вони сьогодні зустрічаються і завтра в Брюсселі на надзвичайний саміт, який виключно Україну, власне, розглядає, бо там чотири питання формально: Україна, оборона, енергетика та харчова безпека. Але в кожному з них Україна має місце. Бо коли говорить про безпеку свою, оборону, говорить через призму агресії Росії проти України. Енергетику теж саме ми з вами вже обговорювали, бо вони хочуть поступово зменшувати залежність російської енергетики. І навіть харчова безпека, ми розуміємо, що твориться там на півдні України. В мене, зокрема, в мідному рідному місці Одеса, як ми потерпаємо через ту блокаду, і як багато країн в світі не можуть отримати ані нашого соняшникового олію, але нашого жита, нічого не може потрапити, тому що Росія тут все блокує. Але ми так чули таку пропозицію на вихідних, що Росія каже: окей, ми блокаду знімаємо, але ви знімаєте санкції. Зрозуміло, що для нас це теж не підходить, і європейські наші союзники західні теж на це не погоджуються. Але ми вже чуємо від деяких лідерів заклики, щоб ми поступилися своїми територіями, і чи так ближче до осені цей шантаж продовольчий кризою, чи не використає Росія, щоб натиснути на наших союзників, і чи не гучніше ми почуємо ці заклики? Так, абсолютно. Росія це використовує як шантаж. Бачите, вже є прив'язка з їхнього боку до зняття санкцій. Якщо хочете, щоб вас там не померли люди, там, умовно кажучи, в Шриванці чи Сомалії, то давайте от знімайте санкції для початку. А може і взагалі припиняйте постачання зброї до України, бо ця війна затягується. Путін її завжди ставить на таку, знаєте, на витривалість. Тобто він готовий пересидіти ці санкції, добитися чогось свого в Україні, думаючи і сподіваючись, що Захід не витримує довго ту єдність. Ну і бачите, вже є перші такі невеличкі трещинки тут в єдністі Заходу, хоча поки що не такі невеликі. І ті держави, що пропонують все ж таки поменшити, мабуть, тиск на Росію, вони в абсолютній меншості. Але ми розуміємо, що такі організації, як Європейський Союз, працюють так, що консенсус має бути. Жодна країна, будь-яка країна може заблокувати будь-які рішення. Якщо найгірший сценарій, не йдемо на поступки, порти заблоковані, що очікує світ? Світ очікує результату битви за Донбас. Поки що є постачання зброї, хоча і затримкою. Ми часто критикуємо наших партнерів, але вони кожного разу переходять чергові червоні лінії для себе, бо вони обмежували спочатку там, скажімо, танки, БТР, і зараз вже трохи думають про антикорабельні ракети, і вони потрапляють до нас, проти системи ракетного залпу і таке інше. Тобто вони постійно щось нам дають, але при цьому, ви правильно кажете, на Заході є голоси тих, хто каже, що треба цю війну припиняти, вона погана для нашої економіки, для стабільності, той же Кісінджер в Давосі і інші. Тому так, такі голоси лунають на Заході, що ми не можемо, щоб ця війна тривала дуже довго, тому треба підштовхнути Україну, мабуть, до якогось перемир'я, на якихось угодах, які будуть поступками з боку України. Але ми бачимо тут у нас в Україні поки що навіть останні соціологічні опитування Київського міжнародного інституту соціології показують, що 82% українців не готові і не підтримують ідею поступок віддачі українських земель, навіть якщо це буде означати продовження війни. Чи можна, знову ж таки, повертаюсь до нафтового ембарго, чи може підштовхнути Угорщину обіцянка, наприклад, компенсувати 15-18 мільярдів, які вони несуть втрати за їхніми підрахунками, якщо цю компенсацію надасть ЄС? Коротко, якщо можна. Так, можна, да. Я думаю, що зараз ЄС пропонує різні варіанти, такі компромісні, до Угорщини, до Будапешта, але поки що вони не пристали на жоден з них. Тут справа в тому, що Орбан завжди отримав політичну вигоду від цього конфлікту з Європейською комісією, з Брюсселем. Власне, цього його переобрав на його посаду, тому він не хоче відступати від цього курсу постійних якихось таких чвар чи конфліктів з керівництвом Європейського Союзу. І це, на жаль, для нас ця проблема для нього одне з тих полей, де він сперечається з ЄС. Я дякую вам за цікаву розмову. Дякую. Це був Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень.